Микола носов Незнайко на місяці. Частина 15 Розділ 23 У закутку Готель економічний, куди пішли ночувати Незнайко і козлик, славився своєю дешевизною. За 50 сантиків тут можна було дістати на ніч цілком пристойний номер. Що було майже вдвічі дешевше, ніж у якомусь іншому готелі. Цим і пояснювалось, що готель економічний завжди мав пожильців. Кожен, прочитавши на вивісці напис найдешевші номери у світі, недовго думаючи йшов у цей готель. Заплативши 50 сантиків, незнайко й козлик одержали ключ і, знайшовши свій номер, опинилися у невеличкій частенькій кімнатці. Тут були стіл. Кілька стільців, шафа для одягу, умивальники з дзеркалом біля стіни, і навіть телевізор у кутку. Дивись! сказав задоволено Козлик, де ще можна знайти за 50 сантиків номер та ще й з телевізором? Можеш повірити мені на слово, що ніде. Недарма готель називають економічний. Відчинивши шафу і поклавши на поличку свої капелюхи. Незнайко та козлик хотіли трохи відпочити, але в цей час задзвонив дзвоник, і на тому місці, де звичайно буває електричний вимикач, заморгало червоне вічко. Глянувши на цей світловий сигнал, Незнайко й козлик помітили, як із отвору, що був у стіні, висунувся плаский металевий язичок із заглибиною на кінці, а під нею замиготів світловий напис Сантик. А бодай тобі. вигукнув козлик і з досадою почухав потилицю. Я, здається, вже знаю, що це за штука. По-моєму, ми потрапили в готель, де беруть окрему плату за користування електрикою. Бачиш, язичок, і якщо не покладеш на нього сантик, то світло погасне, і ми опинимось у темряві. Не встиг він це сказати, як лампочка під стелею погасла, і кімната поринула в морок. Козлик дістав з кишені сантик і поклав монетку в заглибану на кінці язичка. Язичок миттю зник у отворі разом з монеткою, і лампочка засвітилася знову. Ну, тепер усе гаразд, полегшено зітхнув козлик. У цей час незнайко звернув увагу на те, що в номері немає ліжок. На чому ж ми спатимемо? здивовано спитав він. Тут відкидні ліжка. Пояснив козлик, так часто буває в дешевих готелях. Удень ліжка все одно нікому не потрібні, вони відкидаються до стіни, а на ніч опускаються знову. Незнайко розглянувся по кімнаті і впевнився, що ліжка тут і справді були зроблені, наче відкидні полиці, як у вагонах поїзда. Козлик підійшов до однієї полиці і потяг за з збоку металеву ручку. Проте ліжко не відкинулось. А замість того із стіни висунувся ще один металевий язичок, і під ним знову замиготів напис Сантик. Ну, чорти. вигукнув козлик. Так тут, значить, і за ліжка треба платити. Він всунув у заглиблення язичка сантик, ліжко враз відкинулось, а із стіни зараз же висунулися ще три язички, під якими замиготіли написи, простирадло один сантик. Ковдра один сантик, подушка два сантики. А, -а, -а, -а! закричав Козлик. Тепер мені зрозуміло, чому готель називається економічний, тому що тут можна зекономити силусиленну грошей. Захотів зекономити сантик, спи без простирадла або без ковдри. За два сантики можеш спати без подушки, а за цілий п'ятак спи на голій підлозі. Цілковита вигода. Витягнувши жменько монеток, козлик почав класти їх на висунуті язички. Один за одним язички зникали, ніби ковтали монетки, а з отвору, що відкривався в стіні, вискакували як з автомата то акуратно складене простирадло, то подушка, то ковдра. Постеливши постіль, козлик підійшов до другої полиці і приготував постіль для незнайка. Оскільки спати їм ще не хотілось, друзі вирішили подивитись телевізор. Підійшовши до телевізора, козлик повернув ручку. Телевізор, одначе, не вімкнувся, зате зверху висунувся вже знайомий нам язичок і зажадав одразу ж заплатити п'ять сантиків. Та це ж грабіж, обурився козлик. Такі гроші платити тільки за те, щоб подивитися телевізор. Побурчавши трохи, він усе таки дістав п'ять сантиків і поклав їх на язичок. П'ять сантиків зникли в утробі телевізора. Екран одразу засвітився і на ньому замигтіли кадри незнайомого фільму. Фільм розповідав про те, як зграя поліцейських і шпиків ловила зграю злочинців, що викрили якісь коштовності. Поліцейські раз у раз влаштовували облави, засідки. Раптові наскоки, але злочинцям щоразу вдавалося хитро обманути поліцейських і втекти від переслідування. і козлик дивилися фільм із середини, і ніяк не могли зрозуміти, де і які коштовності злочинців крали, але їм усе таки чомусь хотілося з'ясувати це. В той же час їм надзвичайно цікаво було дізнатися, спіймають зрештою злочинців чи ні. Тим часом картина ставала дедалі напруженішою і динамічнішою. Одна за одною відбувалися карколомні погоні, масові бійки та оглушлива стрілянина. На найцікавішому місці, коли ватажка злочинців от-от мали схопити, телевізор раптом вимкнувся, вгорі знову висунувся язичок і замиготів напис П'ять сантиків. На, жири. З досадою пробурчав козлик і скоріше опустив у телевізор ще п'ять сантиків. На, жири. з досадою пробурчав козлик і скоріше опустив у телевізор ще п'ять сантиків. Екран засвітився знову. Бандити кинулись виручати свого ватажка. Поліцейські стали метати бомби із сльозоточивим газом. А потім викликали на підмогу броньовані автомобілі і знову пустились у погоню, трощачи й ламаючи все на своїй дорозі. І все таки Незнайкові та козликові не вдалося додивитися цей захоплюючий фільм до кінця. Коли язичок висунувся в п'яте, козлик сказав Годі, не з куперфільди якісь, щоб кидати гроші на вітер, до того ж і спати нам уже пора. Вирішивши на ніч умитися, козлик підійшов до вмивальника, але й тут довелося витратити сантик на воду, сантик на мило і сантик на рушник. За козликом почав умиватися незнайко, та тільки но він намилив обличчя, як щось клацнуло, і вода перестала текти. Незнайко крутив кран то в один бік, то в другий, стукав по ньому кулаком, однак це не допомагало. Мило нестерпно щепало йому очі, а змити було нічим. Тоді незнайко почав кликати на допомогу козлика. Відчувши недобре, козлик підбіг до крана, але саме в цей час погасло світло, і кімната знову потонула в темряві. Єдине, що можна було побачити в темноті, це наполегливе миготіння червоного вічка на стіні і поблискування під ним металевого язичка. Зрозумівши, що знову треба платити за електрику, козлик кинувся до язичка, дістаючи на ходу з кишені сантик. Миттю злизавши монетку, язичок зник у стіні, і світло загорілося. Залагодивши таким чином справу із світлом, козлик підбіг до вмивальника і побачив, що тут висунувся язичок, який вимагав плати за воду. Ах ти, ненаситна утроба! вилаявся козлик. Я ж із тобою розплатився вже. Ну на, жири, якщо тобі мало. Сам тик миттю зник, і вода полилася з крана. Незнайко зміг нарешті змити мило, яке роз'їдало йому очі. Важко зітхнувши, козлик підрахував, скільки ще у нього монеток, і сказав, що треба скоріше лягати спати, бо грошей у них залишилося мало. Друзі роздяглися, залізли в ліжка, але на цьому їхні витрати не припинилися. Невдовзі вони відчули, що в кімнаті стало холодно, хоч як не куталися вони в ковдри, холод проймав їх аж до кісток. Нарешті козлик вискочив з ліжка і вирішив сказати, щоб їх перевели в тепліший номер. Він підбіг до дверей і, побачивши на стіні ряд кнопок з написами. Коридорний, посильний, покоївка, офіціант заходився щосили натискати на них, але у відповідь на це і стіни лише висовувались язички, і кожен з них невблаганно вимагав Сантик, Сантик, Сантик. Всі ви подуріли, обурювався козлик. Де я вам наберу стільки сантиків? У цей час незнайко помітив на стіні ще дві кнопки. Під якими були написи Опалення і вентиляція. Стривай, сказав він, ми, напевне, забули вімкнути опалення. Він натиснув кнопку, але й тут із стіни висунувся язичок і заявив про своє бажання одержати сантик. Останній раз даю, пробурчав козлик, дістаючи з кишені монетку. Сантик подіяв магічно. Почулося приглушене гудіння, і, з отвору, що був під умивальником, у кімнату почало надходити тепле повітря. Відчувши, що в кімнаті стало тепліше, друзі позалазили в ліжка і, зігрівшись, поснули. Вранці вони прокинулися ще на світанку і вирішили скоріше втекти з готелю, щоб зберегти останні монетки. Однак і тут перед ними виникла перешкода. Дверця та шафа, в якій вони залишили свої капелюхи, були наглухо замкнені, і, хоч як не смикав козлик за ручку, з дверцят лише висувався язичок, вимагаючи сантик за збереження речей. Побачивши, що робити нічого, козлик поліз у кишеню по монетку. Хай їм чорт. лютував він. Це якесь дирство, а не готель. Тут поживеш, то не тільки без капелюха залишишся. Дивись, як би й штани не зняли. Скоро й чхнути безплатно не дадуть. Заскочивши в закусочну і нашвидко поснідавши, друзі побігли на вокзал, сподіваючись, що Мега й жуліо з'являться до приходу поїзда. Але їхні надії були марні поїзд прибув, а мега й жуліо так і не з'явилися. Тепер ясно, що вони обдурили нас і втекли з грішми, сказав козлик. Вони знову подалися шукати роботу, але й цього дня їхні пошуки були марні. Козлик сказав, що це байдуже адже скоро відкриється веселий балаганчик і можна буде спробувати підробити там. Прийшовши на вулицю, де був уже знайомий їм розважальний заклад, незнайко й козлик побачили, що вчорашній коротунчик видушав і вже стояв на помості, ухиляючись від м'ячів, які летіли йому в обличчя. Правда, під оком у нього був великий синець, але коротунчик, видно, звик не звертати уваги на такі дрібниці. Що ж? сказав козлик, я думаю, це нічого. Скоро його хто небудь стукне м'ячиком так, що він упаде, тоді я знову займу його місце. Передбачення козлика збулося. Невдовзі й справді хтось кинув м'яча із такою силою, що коротунчик не встиг відхилитися. Цього разу м'яч поцілив у друге око. Схопившись рукою за підбите око і заливаючись слізьми від болю, бідолаха мерщій кинувся додому. Козликові було шкода нещасного коротунчика, але водночас він був радий, що тепер зможе заробити трохи грошей. Та не встиг він запропонувати хазяїнові свої послуги, як один коротунчик, що стояв поблизу, вискочив на поміст і закричав А тепер я буду, кидайте в мене. Він одразу просунув голову в отвіру за і м'ячі полетіли в нього. Цей новий коротунчик, виявилося, був хорошим актором. Він спритно уникав ударів. Знаючи про те, що публіці не подобається, коли м'ячі летять мимо, він час від часу нахиляв голову і навмисне підставляв під удар лоба. М'ячик, не завдавши коротунчикові особливої шкоди, відскакував від лоба. А коротунчик, вдаючи, ніби удар був сильний, падав на підлогу і, висунувшись із за завіси, дригав ногами в повітрі. Це страшенно смішило глядачів і приваблювало нових перехожих. Хазяїн був дуже задоволений, що йому трапився такий хороший працівник. Козлика не полишала надія, що й цей сміливець не протримається довго, одначе той протримався до закриття балагана. Тепер нам з тобою доведеться лягати спати без вечері, гірко мовив козлик. А хіба в тебе не лишилось більше грошей? Залишилося тільки двадцять сандиків, але ці гроші будуть нам потрібні для того, щоб заплатити за нічліг. А може, краще ці гроші проїсти, а переночувати просто на вулиці? спитав незнайко. Що ти? Що ти? злякано замахав козлик руками. Хіба ти забув, що я тобі розповідав про острів Дурнів? Краще без їжі потерпіти, ніж попасти поліцейським у руки. Не бійся, як зголоднієш дуже, то й на острів Дурнів захочеш, пробурчав незнайко. Що ж, буває і так, погодився козлик. Отак собі розмовляючи, друзі йшли містом. Що далі відходили від центру, то рідше траплялися їм освітлені вітрини магазинів. І яскраві вогники реклам будинки ставали нижчі, а вікна тьмяніші. Асфальтовані тротуари скінчились, почалися просто бруковані, з вибоїнами і великими купами сміття. Усе це справляло на незнайках гнітюче враження, самі назви вулиць могли викликати неприємне почуття. А якщо в багатьох кварталах міста частіше траплялись такі назви, як світла вулиця. Щаслива вулиця, бульвар радості. То тут здебільшого були такі назви, як вулиця Злиднів, Темна вулиця, Брудна вулиця, Болотна або Гнила. Помітивши, що вони забрали в якусь глушину, незнайко спитав Хіба ми не підемо сьогодні в економічний готель? Ні, братику, відповів Козлик. Економічний готель нам сьогодні не по кишені. В нас на кожного всього по 10 сантиків, а за таку суму можна переночувати лише у гидинга в закутку. Це так готель називається, пояснив Козлик. Пройшовши по великій глухій вулиці, наші друзі звернули на малу глуху, і, минувши перший, другий і третій глухі провулки, звернули в невеличкий закуток, який називався сміттєвий. У кінці цього закутка стояв великий сірий будинок, що скидався на величезний сміттєвий ящик. Над вхідними дверима, які раз у раз відчинялися, пропускаючи все нових коротунчиків, висіла вивіска з написом Загальнодоступний готель закуток. Тепер уже невідомо точно, чи то готель називався так, що містився в закутку. Чи вулиця була названа закутком тому, що тут був готель із такою назвою? Незнайко та козлик увійшли у двері і опинилися перед конторкою з віконцем. Зазирнувши у віконце, козлик запитав У вас знайдеться два місця по десять сантиків? Хтось, кого незнайко стоячи збоку, не бачив, відповів Знайдеться. Мінус другий поверх. Місця 215 і 216. Козлик подав у віконце гроші і одержав два залізних жетони, на яких були викарбовані цифри 215 і 216. А що означає мінус другий поверх? поцікавився незнайко. Чому мінус? Цей будинок не тільки піднімається вгору, але й опускається вниз, під землю, пояснив Козлик. Усі горішні поверхи плюс. А ті, що вниз, мінус. Мінус другий поверх, це означає другий підземний поверх. А чому нам не можна вгору? Вгору дорожче, відповів Козлик. От розбагатіємо, а то й переберемося вгору. Спустившись брудними дерев'яними східцями на два поверхи вниз, наші друзі увійшли у двері і опинилися у величезній кімнаті з низькою. Вигнутою, задимленою стелею. Перше враження у незнайка було таке, ніби він знову попав у каталашку, такі самі полиці, на яких лежали коротунчики, така сама чавунна груба з довгими трубами, що тяглися через усю кімнату, така сама тьмяна лампочка під стелею. Уся різниця полягала в тому, що тут було набагато брудніше й тісніше. Полиці були не з пластмаси, як у каталашці, а з грубих, почорнілих, неструганих дерев'яних дощок, і стояли вони так щільно, що між коротунчиками, які лежали на них, здавалося, важко було просунути палець. На відміну від заарештованих, які сиділи в каталашці, тутешні пожильці користувалися значно більшою свободою. Кожний тут вважав, що має право робити все, що йому заманеться. Тут не тільки пекли картоплю в приску, але й варили в бляшанках з-під консервів юшку, смажили якісь довгі, безформні коржі з тіста, розвішуючи їх на гарячих бляшаних трубах. На цих же трубах висіли поряд з коржами чиїсь шкарпетки, чиясь випрана білизна, геть порване ганчір'я, що було колись одежею. Навіть чиїсь черевики. Від усього того, що смажилося, варилося, пеклося, сохло і просто чаділо, в приміщенні був такий задушливий сморід, що в незнайка перехопила дух і потемніло в очах. Відчувши, що у нього паморочиться голова, він захитався і почав хапатися руками за стіну, побачивши, що незнайку раптом зблід. Козлик підхопив його під руки і сказав, що це нічого, що це у нього з незвички і поступав мене. Намагайся тільки не дихати носом, дихай ротом, радив козлик. Незнайко ретельно затиснув пальцями носа. Потроху він віддихався і прийшов до тями. Тепер тобі треба полежати і все буде гаразд, втішав його козлик. Підтримуючи незнайка під руку, він провів його між рядами полиць. Наче по лабіринту, побачивши прибиті до полиць таблички з цифрами 215 і 216, Козлик зупинився. Ось і наші місця, сказав він. Недовго думаючи, незнайко заліз на полицю і побачив, що тут не було навіть матраца, а замість подушки лежав звичайний дерев'яний чурбак. Що це? здивувався він. Як же тут спати? Спи та й годі. Озвався коротунчик із сусідньої полиці. Якщо захочеш, то й на голій дошці заснеш, а не захочеш, то й на м'якій перині без сну валятимешся. Це правда, братику, підхопив другий коротунчик. Колись і в цій ніч ліжці були матраци та подушки. Так повіриш, дійшло до того, що ніхто спати не міг. А чому? поцікавився незнайко. Тому, що в матрацах завелися блущиці. Та інші шкідливі комахи, від них, повіриш, нікому життя не було. Зате, коли матраци стали вже непридатні, хазяїн готелю пан Гиденг вирішив нових не заводити, а старі волів спалити разом з блощицями. Справжнє благодіяння вчинив, відтоді добре стало. І нам добре, і панові гидингу теж непогано. Не треба витрачатися на матраци. Пристав до розмови третій коротунчик. Братику, гиденга не серця, сказав перший. Він коротунчик хороший, справжній благодійник наш. Так і в газетах пишуть. Якби не він, скільки коротунчиків лишилося без нічлігу, в якому ще готелі ти знайдеш місце за десять сантиків. Ех ти. Не дарма ж тебе називають норовистим. — А тебе не дарма звуть поступливим, відповів норовистий. — Думаєш, гиденг цю ніч ліжку для нашого з тобою задоволення побудував? А як же? Для власної вигоди. Яка ж вигода в десяти сантиках? Коли б він гнався за вигодою, то побудував би готель, у якому можна фертинг за номер брати, а той два. А він про бідних піклується. Про тих, у кого немає фертингів. Так і в газеті писали. Який же ти тюхтій, братику. Мало що в газетах напишуть щоб хороший готель побудувати, треба багато грошей затратити, та й на обстановку треба витратитись. У хорошому готелі тобі дадуть за фертинг цілу кімнату, а тут нас бачиш, скільки напхано. Один над одним лежить. З кожного по десять сантиків. Це вийде вигідніше, ніж по фертингу за цілу кімнату брати, сказав Козлик. Кажуть, цей гидинг накупив за бесстінь у кожному місті на околицях ділянок землі і набудував таких готелів, наче ящиків для сміття, сказав норовистий. Ну і що ж, прибуток певний, бідняки ж є скрізь. Не слухай його, братику, зашепотів поступливий, повернувшись до незнайка. «Алягайно краще спати. Тобі добре місце дісталося, на середній полиці, на верхній полиці спати душно, бо нагріте повітря завжди вгору піднімається, а на нижній полиці небезпечно, пацюк може вкусити. Пацюки це найпаскудніше діло в гиденських готелях, сказав козлик. Торік я жив у гиденській нічліжці у місті Давилоні. Там у нас одного коротунчика вкусив пацюк за шию. Страшенно мучився бідолашний. На шиї в нього здулося жовно, завбіжки, мов два кулаки, от не брешу, чесне слово. Відтоді я боюся, щоб і мене не вкусив пацюк. Мені все чомусь здається, що він мене вкусить неодмінно за те ж місце, що й того коротунчика, показав Козлик пальцем на шию. А пацюк може вкусити того, хто на середній полиці лежить? спитав незнайко. Пацюк усе може сказав норовистий. Звичайно, йому вигідніше вкусити спершу того, хто на нижній полиці лежить. Але бувають пацюки скажені. Такий пацюк біжить, наче з ланцюга зірвався, і кусає всіх без розбору. Він не дивитиметься, на якій ти полиці лежиш. Що ви там про пацюків завели? Чи у вас більше нема про що говорити? закричав коротунчик, що лежав на верхній полиці. Ось зараз я злізу і заткну вам горлянки. Коротунчики притихли. Гидний запах уже не так дратував нюх незнайка, але було нестерпно душно. Надумавши лягти спати, незнайко почав стягати себе сорочку, але норовистий сказав А ось цього я тобі не раджу. Закусають. Хто закусає? здивувався незнайко. А От побачиш, хто, усміхнувся норовистий. Незнайко зважив на пораду норовистого і влігся на полиці, не роздягаючись. Скоро він відчув, що на нього напали якісь дрібненькі звірята і почали немилосердно кусати. Незнайко чухався, роздираючи тіло мало не до крові, та це не допомагало. Ти краще не чухайся, братику, порадив йому поступливий. Роздряпаєш тіло, то вони ще й більше кусатимуть. Блощиці дуже чутливі до запаху крові. Ти ж казав, що блощиць спалили разом з матрацами», – пробурчав незнайко. Ну і що ж? Тих спалили, а це розвелися нові. Все одно їх тепер менше стало. Ти просто не уявляєш, братику, скільки їх колись було. Тепер благодать. Ти тільки потерпи трошки спочатку, а потім вони насуться крові. І ляжуть спати. Блощицям теж спати треба. Проте Незнайкові не хотілося чекати, коли блощиці нап'ються його крові. Правда, якийсь час він терпів, а потім скочив на підлогу і почав скидати себе цих огидних комах. Повітря внизу було не таке душне, тому незнайко вирішив сидіти всю ніч на підлозі, сподіваючись, що блощицям не заманеться шукати його тут. Сівши на підлозі і притулившись спиною до дерев'яного стояка, він задрімав, але в ту ж мить відчув, як щось торкнулося його ноги. Розплющивши очі, він побачив перед собою гладкого сірого пацюка, який витягнув уперед свій гострий вусатий писок і обнюхував незнайкові черевик. Киш, щоб ти пропав? Злякався незнайко і відсмикнув ногу. Пацюк, не дуже поспішаючи, відбіг у бік і, зупинившись недалечко, позирав на незнайка блискучими, наче намистинки, очицями. Тривожно оглянувшись, незнайко помітив, як з під лавки виліз другий, точно такий же пацюк і теж став ворушити носом. Зваживши, що спати з блощицями все таки безпечніше, ніж із пацюками, незнайко поліз назад на полицю. Цього разу він вирішив послухатись поради поступливого і лежав тихо, добровільно віддаючи себе на розтерзання блощицям. Їште, чортяки! Хоч Їжте, чортяки, хочу усього з'їжте, сердито бурчав він. Все одно життя таке, що його й не шкода. Навколо нього всі вже спали. Багато коротунчиків були застуджені і задихалися. Їх душив кашель. Деяких мучили у сні жахи. Вони стогнали, щось мимрили, вигукували, і незнайко щоразу здригався. Побачивши, що й іншим коротунчикам доводиться не солодко, незнайко перестав звертати увагу на свої страждання, на навколишній шум, сморід. За духу і укуси блощиць. До того ж він чомусь згадав про пончика і почав вираховувати, на скільки днів може вистачити тому запасів їжі в ракеті. Згадавши, що запас їжі був приготовлений на 10 днів для 48 мандрівників, незнайко помножив 48 на 10. Це він зробив для того, щоб дізнатися, на скільки днів вистачить їжі. Коли замість 48 мандрівників буде лише один, вийшло 480. Знаючи, що в році, якщо заокруглити 360 днів, а в місяці 30 днів, незнайко вирахував, що їжі в ракеті має вистачити на рік і 4 місяці. Упевнившись, що безпосередня загибель від браку їжі пончикові поки що не загрожує, незнайко заспокоївся. Зроблені арифметичні розрахунки, однак так втомили Незнайка, що очі самі заплющились, і він поринув у сон. А що ж пончик? Захопившись незнайком, ми зовсім забули про нього. Це, мабуть, недобре, адже багатьох слухачів може цікавити і його доля. Тому про нього ми послухаємо у наступній 16-й частині. Незнайка на місяці. Підписуйтесь на канал Світ Казок, ставте пальчики вгору і до зустрічі!